На магістральних шляхах південних районів Вінниччини силовики облаштовують блокпости. З огляду на військові дії в зоні АТО просять громадян з розумінням ставитись до посилених перевірок документів та огляду автотранспорту. А ось такий збройний арсенал показали нам в обласній управі міліції. Це приготовлено для перевірки і для подальшого його знищення. Получається двохствольних ружей 36 штук, 15 одноствольних, 4 обліца гладкоствольних. Ось вони лежать. Вся нарізна зброя, яка вилучається. Це ствол противотанку, типа ствол нарізний. Ще кілька місяців до того ця нереєстрована зброя перебувала у власності мешканців та вилучалась у окремих гостей області. І прикордонники, і міліція кажуть, що пожвавлення руху громадян та транспорту в прикордонній смузі пов'язане не тільки з традиційним сезоном реалізації урожаю з Молдови. 200 кілометрів молдовсько-придністровського кордону з Вінниччиною відчувають посилення міграційного тиску в прямій залежності від активності військових дій на сході держави. Тож на блокпостах працює будівельна техніка, тут посилено здійснюється контроль та огляд транспорту, перевірка вантажів. Основним завданням в них є це виявлення зброї, боєприпасів, які можуть перетинати кордон. Також громадян, перевірка документів у в'їжджаючих. Виявлення громадян, які слідують без документів, і інше питання пов'язане з забезпеченням безпекою та охорони громадського порядку в даному регіоні. Додаткові укріплення і так звані секрети з'явилися і в пунктах перетину держкордону в Могилеві-Подільському, Ямполі, Піщанці. Здійснюється спільне патрулювання в охороні державного кордону. Також залучаються представники громадських формувань до даних заходів щодо недопущення проникнення на територію Вінницької області, а також на територію України сепаратистськи налаштованих громадян або диверсійних груп. Зрештою, активний інформаційний обмін, спільні закриті штабні наради та навчання, посилена зовнішня присутність спільних озброєних патрулів дає надію на те, що Вінниччина здатна протистояти імпорту озброєного закордонного криміналу.